До речі, тоді про книжки не для дорослих. Ви ж випускаєте книжки для дорослих. Що ви купуєте сину, наприклад? Ну, син вже мій дорослий, йому 18 скоро. Ой, я бачила в інтерв'ю такий маленький, це давно було. Ну, він зі мною просто постійно. Він дитина Меридіану. Його він найкраще... хоче займатися книжками? Так, він зараз в Німеччині. І ця країна була обрана, тому що він буде там навчатися. І він хоче доповнити бізнес батька. І, але це треба буде йому створити щось таке, що зараз немає у нас. І оскільки ми пов'язані з німецькомовною культурою, то він поїхав саме студіювати німецьку мову і буде щось там інші предмети вивчати. Але є чітке бачення, що він би хотів би також займатися батьковим бізнесом, ну бізнесом в лапках це. Справа, мається на увазі бізнес як справа. От. Але його кінти – це Жадан, Іздрик. Це його краще. Ні, так це найкраща компанія. Найкраща справа. Це найкраща, це компанія простих, милих, аристократичних людей, де завжди ти, як кажуть, що якщо ти в компанії найрозумніших, найрозумніший, то це неправильна компанія. Uh-huh. Тобто і я, і мій син завжди в таких компаніях, де ми тільки слухаємо. Тому що оце найцікавіше. Uh-huh. Слухати розумних людей. Ну, а взагалі дитяча література, вона у нас конкурентна, її купують більше, ніж дорослу. Це такий суб'єктивний погляд. Ні, у мене був досвід дитячого видавництва «Чорні вівці». І я би не сказав, що це простий бізнес з великими виручками. Ні. Але якщо ми вже заговорили за дитячу літературу, то я вже декілька років я видушую у Жадана книжку дитячих віршів. Він написав декілька дитячих віршів, і це було цікаво, що це років 6 тому я приїхав до нього додому. Коли я в Харкові, то я у нього живу. І знайшов рукописний зошит, там, де Жадан не просто писав вірші, а ще й оформлював своїми малюнками. І ця книжка називалася «Вірші для Марії». Тобто він для доньки писав ці вірші. І навіть створив книжку в єдиному рукописному екземплярі. І я коли побачив цю книжку і ці вірші, то я відразу сказав: «Сережа, треба видавати дитяче». Він: «Ні, ні, ні, я не хочу, я не готовий». А я його купив потім, підкупив. Сказав: «Давай зробимо дитячу книжку, продамо її, а прибуток віддамо на якийсь дитячий будинок Луганщини, ну, звідки він родом». І він сказав: «А, да, давай». Але от 5-6 років я не можу дожати його. А ця книжка буде дуже цікава, тому що хоча там дитячі вірші, але скелет кожного вірша абсолютно жаданівський. М'ясо інше, скелет той самий. І будь-який його дитячий вірш можна також начитувати, як він начитує свою реп-поезію з дорослими віршами. Це дуже цікаво. Тобто це цікавий, це цікаві вірші як для дітей, так і цікаво буде почитати дорослим, вгадуючи в цих віршах структуру Жадана.